Поруч Олексій Гетьман, це військовий оглядач Мерзапасу. Вітаю вас. Вітаю вас. Так, про що будемо говорити зараз детальніше нашим глядачам роз'яснимо, у тому числі. От після захоплення Вугледару російські окупанти можуть наступати на селище Велика Новосілка у Запорізькій області. Про це повідомляє розвідка Великої Британії. Каже, ймовірно, наступними тижнями загарбники спробують продовжити масовані штурми. Я ж нагадаю, що напередодні Сили оборони офіційно підтвердили відхід від Угледару. Протягом 2,5 років Росія робила спроби місто захопити, зазнаючи при цьому великих втрат. Тут видання The New York Times, воно пише, що станом на кінець літа у Вугледарі російські війська мали 10-кратну перевагу, і це тільки в артилерії. Що зараз ми бачимо безпосередньо на тому напрямку, так це те, що вони, наскільки я розумію, просто закріпитись в Угледарі не збираються, а пробують якимось нахрапом та спробувати просунутись далі. Це за інерцією. Вони вважають, що якщо нам довелось відійти з Вугледару, то ми відійшли неорганізовано, що ми відійшли там з втратами. Ну, багато ж запускається різних ІПСО з Російської Федерації, тому вони спробують по інерції десь просунутися, але я впевнений, що якогось просування суттєвого не буде. Ніякі двері там не відчиняються, ніяких там шляхів ледь не до Дніпра чи Запоріжжя немає. Це вигадки росіян для того, щоб трошечки нас потримати в напрузі. Пригадайте, що було після після Бахмута, після інших населених пунктів, звідки нам довелося відходити. І були розмови, що це тільки перший крок, а далі там буде особливо Бахмут. Я просто пригадую, які там малювалися картинки, що від Бахмута на південь, велике оточення наших військ, і там ледь не перемогою війні. Те ж саме розмови йдуть і про Вугледар. Це прикро, це не є добре, що нам доводиться відходити з певних населених пунктів. Тим більше, що Вугледар – це панівні висоти, це був важливий для нас пункт. Ми могли контролювати певні залізниці, логістичні шляхи росіян. Ми могли запускати далі дрони, ми могли далі стріляти, ну все, що з панівних висот. Але одна бригада, яка там знаходилась, в артилерії вискала 10-кратна перевага, в живої сили була щонайменше 5-кратна проти нашої неповної бригади. Зі втратами було щонайменше 5 російських бригад, але і тому довелося, да, на жаль, довелося відійти. Але ніякі шляхи не відкриваються і суттєво вплинуло. Ну, тут можна послатися на Інститут дослідження війни американський, які там працюють. Ну, в рідколегії, умовно кажучи, люди, що не менше, я там нарахував 3 генерала з країн НАТО, які мають бойовий досвід, і вони проводять військовий аналіз ситуації, і вони вважають, що суттєвих змін на лінії фронту і взагалі на російсько-українській війні втрата цього міста не призведе до суттєвих змін. Це неприємно, це шкода, це недобре, але ми обов'язково повернемо. Я в цьому впевнений. Ну, на зараз, ну, на жаль, ворог до цієї операції наступальної готувався ще з кінця минулого року, готувався щонайменше декілька місяців, а десь є порахували, що десь, може, і півроку. Ну, оце результат. Я хочу нагадати, про що казав Верховний Головнокомандувач на початку року. Він казав, президент Зеленський, він казав, що ми знаємо про те, що росіяни готують масштабний наступ, і, на жаль, ми розуміємо, що деякі населені пункти нам доведеться залишити. Але лінії фронту ми не дамо прорвати, у нас є там певні інші плани. Ну, тобто він так, я думаю, обережно натякав на Курську операцію. Тобто лінія фронту не прорвана, це відхід, ну, плановим його не називеш, але відхід з боями, але, ну, і далі, куди вони будуть рухатись? Ну, от зараз почались дощі. Я думаю, що це суттєво призупинить російські можливості. І ще дуже важливо, щоб медійна та політична складова не вплинула на дії наших військовослужбовців, особливо на Вугледарському напрямку. Нам треба відходити, якщо ми залишили панівні висоти, на наступні панівні висоти. Нам не треба в ямі сидіти і там спробувати тримати оборону. А це може бути відхід на 5-10, навіть 10 кілометрів до наступних панівних висот. Якщо виходити виключно з військової логіки, то краще було б перейти на ті рельєф місцевості використовувати для побудови будівлі там оборони і, ну, далі тримати оборону. Але, на жаль, чомусь в мене таке перечуття, що будь-який відхід на зайве там 100-200 метрів
буде сприйматися, ну, у нас є така, де всі пропали, є такі у нас люди, і почнуться істерики, що бачите, як все погано. І тому, на жаль, я думаю, що доведеться пробувати тримати оборону в незручних з точки зору рельєфу місцевості містах. Ну, то таке. Я впевнений, що все ж таки не тільки військової мужності, а ще і медійно-політичної мужності у наших командирів вистачає для того, щоб нікого не слухати, займати там позиції, де це вигідно, де це розумно, де це принесе найменше втрати і найбільше зашкодить ворогу десь просуватися. Ну, пробачте, що так довго, але найближче будуще це покаже. Я от, згадуючи так ваші слова про сезон дощів, який невдовзі розпочнеться, ми сьогодні спілкувалися просто з людиною, яка теж на Донецькому напрямку, це Андрій Отчинаш, де він був з нами на прямому зв'язку з ударних безпілотників, з роту ударних безпілотників. Він каже, що у них поки що в день тепло, доволі тепло, таке бархатний, можливо, сезон якийсь. Вночі вже стає холодно. Так, поки що, виходить, там такий сезон не розпочався. А коли розпочнеться, ми ж зараз про велику купу важкої техніки говоримо, це ж не тільки вугледарський напрямок, це і покровський напрямок, у тому числі, зупиняються повсюду важкою технікою. Ну, слухайте, от... Чисто ножками, та, будуть виключно? Знаєте, от сезон дещів, ми так кажемо, начебто, обговорюємо якісь дуже складні речі. Ну, все ж дуже просто. Спробуйте вийти, от хто в Києві, хто просто вийдете в поле і після дощу спробуйте там пройтись. Попахати, як то кажуть. Ну, і далеко ви прийдете, а спробуйте на своїй автівці, яка, якщо у вас там джип, який там чотири, всі колеса ведучі, ви не приїдете. А що казати про важку техніку, яка тонни важить, навіть гусенічну техніку, вона просто зав'язана. Ну, це настільки вичевидь, але ми так якось, от сезон дощів нам трошечки допоможе, тому що росіянам буде, ну, вийдуть в поле, спробувати пройти. Так само, особливо, якщо брати Луганщину, там, де глина, то я пам'ятаю по собі, у нас, коли були дощі, так ми з саперними лопатками намагалися берці почистити, бо це, ну, просто, от, ти пройшовся, у тебе одразу по кілограму, по півтора на берцях, і ти, які там бігати, ходити важко. Тому це, звісно, це вплине. Да і росіянам після того, як вони провели такі масштабні і, скажімо, потужні наступальні дії, їм треба теж привести себе до ладу. Тому багато прогнозують аналітиків і... Навіть російські деякі воєнкори схиляються до того, що швидше за все буде призупинка таких штурмових активних дій. Війна не завершиться, ну, вона перейде швидше за все в дронову і в артилерійську. Швидше за все. Тут, власне, аналітики і про те, що буде далі з російською армією, кажуть, що не буде Путін зупинятись. Я зараз деталізую. Мобілізація посилюється в Росії. Про це звітує вже згаданий нами неодноразово Інститут вивчення війни американський. Зокрема, уряд країни-агресорки планує виділити 90 їхніх мільярдів рублів на одноразові виплати за укладання військового контракту з Мінвбивства Росії. От, аналітики кажуть, що, виходячи з цього, Путін не планує знижувати інтенсивність боїв, залучає навпаки все більше живої сили. Поки що за гроші залучення працює. Система ця, щоправда, цінник щомісяця кожній області, особливо депресивній, так доводиться піднімати. Там є дві складові. Там 400 тисяч рублів це платить, ну, держава, скажімо. Ну, так, типу. А федерально вже додають самостійно, і вони змагаються між собою, щоб більше людей долучити, звітуватися перед Путіним. І там доходить до 2 мільйонів рублів. Тобто контрактник отримує одноразову виплату при підписанні контракту до 2,5 мільйонів російських рублів. Це, ну, серйозні гроші, але і цього теж вже не вистачає. Мобілізаційні можливості росіян за контрактні, вони потрошечку зменшуються. Якщо подивитися статистику, вони менше долучають людей. Якщо це було 30-40 тисяч, зараз 25-30, тобто кількість людей зменшується. Пішло на спад загальна кількість. Пішла на спад загальна кількість бажаючих, навіть за великі гроші, підписувати контракти, йти, ну, на гибель. А чому тоді не йде на спад загальна кількість загалом? Тому що наші, якщо приплюсувати, ну, втрати противника, так, орієнтовні, які ми даємо, більше тисячі щодня, то там якраз таки десь 1035 назбирається на місяць. Ну, так вони приблизно, в них армія, дуже цікава ситуація на лінії фронту, вони
долучають приблизно стільки людей, скільки ми знищуємо щомісячно. Тобто та кількість більше півмільйона, там до 600 тисяч людей, вона практично незмінна за рахунок того, що поповнюється. Але для того, щоб робити більш суттєві якісь штурмові дії, більш суттєві наступальні дії, їм треба більше людей. З техніки в них більше вони зробити, чим роблять, вони не зможуть, а людей їм треба більше. І от саме цього не вистачає, тому оці призов, які там 130 тисяч, якщо скільки-то, начебто ці люди не можуть бути долучені до безпосередньо бойових дій. Але так, Курщина це показала. Да, вони ж брешуть, як дихають. Але якщо людина потрапляє вже безпосередньо в казарму, в російську армію, де дідівщина, де там мало що змінилося з радянських часів, хто там постарше пам'ятає, що там відбувалося в радянській армії, то переконати людину підписати контракт неважко. В різні спосіб. Тому оці призовники, я думаю, що вони дуже швидко перетворяться в контрактників. Як тільки пробудуть там 2-3 тижні, може навіть 2-3 дні вже безпосередньо в самій системі, в самій військовій частині Російської Федерації. Про снаряди давайте ще поговоримо. Давайте. Тут Росія використовує близько 3 мільйонів таких снарядів на рік. Половина з них – це те, що надходить з Північної Кореї. Про таке пише The Times, посилаючись на дані західної розвідки. За інформацією видання, більшість північно-корейських снарядів можуть бути несправними, але їхня кількість загалом дозволяє Росії на полі бою наступати. Це шалені цифри. Ми ж там мільйон снарядів намагаємось там мільйон років десь отримати від Чехії. Від Чехії, це окрема розмова. Ми свої производства поновили і начебто виготовляємо, але це сотні тисяч, це не мільйони, і ми не можемо на рівному конкурувати поки що з Російською Федерацією. Тут багато що залежить від наших партнерів. Росіяни так, в них, в них на початок повномасштабного вторгнення в них було орієнтовно, по нашим підрахункам, від 15 до 20 мільйонів снарядів. 13 мільйонів орієнтовно вони по нам вже випустили. Тому їм потрібно 3-4 мільйони снарядів на рік для того, щоб підтримувати ту кількість пострілів, які вони роблять. Північна Корея, щонайменше мільйон снарядів, вона вже щонайменше. Це дуже просто порахували. Ви знаєте, як порахували головне управління розвідки? Ми ж пам'ятаємо, контейнери якісь йдуть, в контейнерах, судячи зі всього снаряду, але яка кількість, і починали якісь там дуже складні формули, знаєте, виписувати. Так по вазі ж можна, ні? А? По вазі можна. Ні, ще простіше. Як? Взяли просто снаряди, взяли контейнер, забили його снарядами, порахували, скільки. Знаєте, це є така, трошечки є півхвилинки, є така, я ж там фізик за освітою, і от як поміряти об'єм стакана, наприклад. І професор дав там студентам, і пішов займатися своєю справою далі, і через там годину, через дві прийшов, каже, який там об'єм стакана? Він каже, зараз тут він складної форми, тут такі формули, зараз ми тут, закінчив розрахунок, говорить, слухай, треба було просто наліти води в нього і вилити в мірку. Так просто. Оце зробили наші герої. Тобто вони не рахували розмір снаряду, як вони плотно. Вони просто запакували, подивилися, виняли, порахували. Все. Стільки. Дуже просто. Шикарно. А кількість снарядів, чи виробляти Росія теж більше не може? Ми можемо знищити те, чим вона виробляє? Місця зберігання тротилу? Там і з порохами дуже великі проблеми. Ви знаєте, одним ударом, навіть дуже, дуже доброю, навіть поляницею, ми не зможемо припинити виробництво, бо воно диверсифіковане, воно в різних місцях, воно з різних складових. А от заважати, руйнувати, це можливо. Але знов-таки нам, ви знаєте, тут мені здається, що більше треба більше роботи мають виконувати все ж таки наші диверсанти, ніж далекобійні ракети. Мені так здається. Про наші далекобійні ракети. Тут Сили оборони України атакували 3 командні пункти російських окупантів і для цього використовували ракети «Storm Shadow» і керовані реактивні снаряди. За інформацією Генштабу Збройних сил, наслідки ударів уточнюються. А ми ж спробуємо розібрати виведення та знищення просто під корінь, походу, чи як. Чи навіть виведення з ладу 3 командних пунктів. Воно наскільки і що дезорієнтовує? Командні пункти – це ж не просто командний пункт. Не треба розуміти, як якийсь вузол, які сидять люди, там щось вигадують і роздають команди.
Це не зовсім функція, це одна із функцій командного пункту, будь-якого. Туди стікається вся інформація. Там вона аналізується і там видаються певні бойові розпорядження на певні підрозділи. Якщо, ну, здається, да, знищили командний пункт, ну, вони сіли в іншому місті, пишуть якісь там ОТС і роздають команду. Ні. Це саме центр, куди де збирається інформація для того, щоб можна було давати якісь накази, якісь бойові розпорядження. Треба багато чого проаналізувати. І після цього, аналізуючи те, що в тебе стікається, ти даєш якісь там, ну, не пропозиції, якісь команди, бойові розпорядження підрозділам, які ведуть бойові дії. Якщо в тебе такого центру нема, то ти можеш вгадати, не вгадати. І це, ну, важко переоцінити важливість знищення саме командних пунктів, систем зв'язку. Ну, логістично і так далі. Ми можемо зараз пройтись по всій номенклатурі. Немає уточнення, які саме командні пункти, ну, якого значення мається на увазі. Це, ну, але зважаючи на те, що це Storm Shadow, то мабуть, що це не якийсь локальний командний пункт, ну, який за пару кілометрів відповідає фронту. По-перше, це має літати декілька сотень кілометрів. По-друге, чому Storm Shadow, чому не наші дрони? Тому що це був потужний командний пункт, він був укріплений. Наші дрони, навіть поляниці, знов-таки до неї, вона не може пробити, ну, звичайну стелю, яка там залізобетонна. Ну, не може вона. Вона може пошкодити. А люди, які там залишаться всередині, вони можуть не постраждати, так само, як і обладнання. А коли півтонни вибухівки, ще плюс додайте ще сюди швидкість, кінетичну енергію, яку має сама ракета, паливо, яке ще було не використано, це така потужна комбінація, і тим більше там стає підривач, який працює з затримкою, тобто спочатку вона за рахунок кінетичної енергії пробиває, заходить вглиб приміщення чи бункера, а вже потім відбувається вибух. Тобто не на поверхні, а всередині. Ну і тому, ну, Storm Shadow, ну, слухайте, ну, ракета, вона краща, ніж дрон, ну, послухайте. Дякуємо вам, пане Олексію, за ці роз'яснення. Будемо, звісно, очікувати деталізації по тому, що це за три командні пункти такі і за що вони відповідали. Олексій Гетьман був моїм гостем сьогодні, це військовий оглядач, майор запасу. Спасибі вам ще раз.